Спалах кору. На Дніпропетровщині майже епідемія. Випадки захворювання не є рідкісними. В Україні з початку року зареєстрували 31 180 випадків захворювання. Це у 4 рази вище, ніж минулоріч. Лікарі зазначають, що кількість захворювань пояснюється низьким рівнем вакцинації і наголошують, що це єдиний захист від хвороби. Спеціалісти додають, що у регіоні наразі є вакцина для щеплення в достатній кількості, а сама процедура є безкоштовною. Вакцинувати можуть у будь-якій лікарні, де є кабінет профілактичних щеплень. Можливо зробити при наявності самої вакцини у лікувальному закладі. Наразі їх достатній кількості у сімейних лікарів, а в інших лікувальних закладах можна провести щеплення, купивши вакцину за власні кошти.